Одеську обласну дитячу лікарню відремонтують. Відповідний тендер з'явився на сайті електронної системи «Прозоро». Аукціон із вибору підрядника відбудеться 11 квітня. Переможець виконує роботи за 313 мільйонів 55 тисяч гривень до кінця року. Підряднику потрібно буде провести роботи в корпусах лікарні на вулиці Академіка Воробйова, замінити інженерні мережі, а також упорядкувати прилеглу територію. У першу чергу ремонтуватимуть лікувальні корпуси АМ та кисневу. Зазначу, що наприкінці минулого року в соціальних мережах одесити скаржилися на стан приміщень в Одеській обласній дитячій лікарні. Люди стверджували, що палати та коридори не просто залишають бажати кращого, а жахають. У будівлі давно не проводили ремонту. Батькам із хворими дітьми доводилося тулитися у маленьких палатах або доплачувати за більш пристойні умови.